Ви вважаєте себе найрозумнішим? Думаєте, що саме ви змусите його зізнатися? Я не вважаю себе найрозумнішим, сер. Не обов'язково бути найрозумнішим. Я вам розкажу, що буде. Він зайде, трохи пограється з вами. Син знає, що ти робиш? Він знає, що я захищаю людей. Він гратиме в кішки-мишки. Змусить думати, ніби ви на щось натрапили. Тисни кнопку, і нехай вечірка почнеться. 13 лютого 86-го року. Це агент Білл Хагмайер. Я розмовляю з Теодором... З Тедом. Розмовляю з Тедом Банді. Теду Банді лишається 13 годин, і він хоче скористатися ними, щоб дістати шанс пожити ще. Він готовий говорити, готовий зізнатися у всьому, але тільки одній людині. Сім'ї хочуть знати відповіді. Світ має право знати, чому він убив дівчат. Ти молодий вискочка, а я твоя нагода прославитися. Ти мене зламаєш. Про мене ходить багато міфів і чуток. Що ви розкажете мені? Все правду. Чого він хоче? Ми з тобою сядемо і поговоримо так, як ти хотів. Коли наближаєшся до такої людини, легко збитися зі шляху. Ти міг би вбити людину? Ну, я агент ФБР. Я не те запитую. Ви не можете утримувати дівчат. Годі цих ігор, скількох ви вбили? Нехай 30. Може, назвати реальніше число? Це цілком реальне число. Ти лізеш у мою голову. Я хочу зрозуміти. Ти думаєш, що мене треба вбити? Що мені час померти? Якщо чесно, це треба було зробити давно. Я відведу тебе туди, куди ще не водив жодної людини. Ніколи. Дайте поговорити з Білом, моїм найкращим другом.